І на Марсі, як колись співали, будуть яблуні цвісти. Червона планета дедалі ближче. У НАСА показали майбутню посадку апарату «Персевіранс» на поверхню Марса. Апарат має увійти в атмосферу та приземлитися або примарситися за допомогою парашута. Посадку планують у середині лютого наступного року, тобто політ від Землі триватиме більш як півроку. Апарат повинен зібрати 35 зразків ґрунту і повернути їх на Землю. Досі це не вдавалося нікому. Фахівці вивчатимуть клімат на планеті і спробують з'ясувати, чи було там життя.